В Олександрії відбулася ювілейна спартакіада товариства «Украгроком». Напружені змагання завершилися у суботу, 11 лютого, фінальними поєдинками у спортивному залі дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Відкривав заключні змагання парад команд-учасниць. Спортсменів привітав комерційний директор товариства «Украгроком». Мені дуже приємно, що наші змагання вони вже стали дійсно традиційними. Дуже приємно, що вони виходять на новий рівень. Навіть по формі учасників змагання, які раніше були хто в чому, сьогодні вже якби це повноцінні команди з своїми прапорами, своїми капітанами, з формою. Ну, гарне свято в гарному залі, в гарному місті Олександрії. Щиро вітаю вас з початком цих змагань. І бажаю, щоб переміг сильніший. А сильніші ми тільки всі разом. Масштаб спартакіади товариства «Украгроком» з кожним роком зростає. Збільшується кількість учасників та видів спорту. У п'ятій спартакіаді взяло участь 11 команд товариства. Центральний офіс товариства «Украгроком», Шарівський елеватор, відділок номер 6 «Дівоче поле» та відділок номер 5 «Михайлівка», елеватор «Украгроком», молочно-товарний комплекс «Петриківське молоко», товариства «Гермес Трейдінг» та «Олександрійський цукровий завод», «Добронадіївське» та «Королівське ХПП» та товариство «Агроальянс». В цьому році приймає участь 11 команд. Кожна команда сформована з 20 учасників, тобто 220 чоловік. Зараз спартакіада проходить з 10 видів спорту. Сюди входить міні-футбол, стрітбол, волейбол, також шахмати, шашки серед чоловік-жінок, настільний теніс, дартс і перетягування каната, спортивна естафета. Взагалі змагалися раніше з 9 видів спорту, а зараз ввели 10-й вид спорту – це дартс, в якому змагалися представники або керівники підприємств, які представлені на спартакіаді. Фінальний день спартакіади видався напруженим та емоційним. Він включав у себе змагання з баскетболу, волейболу, армспорту, а також естафету та перетягування канату. Розпочалися змагання з баскетболу. Баскетбольні поєдинки відбулися між командами, що претендували на 8-е перше місця. Було забито чимало голів, і в напруженій боротьбі переміг центральний офіс «Украгроком». Не менш цікавими та динамічними були волейбольні зустрічі. Жодна з команд не збиралася поступатися, і жодна не програла з розгромним рахунком. Активні види спорту поступилися силовим змаганням. Силу рук та витривалість показували представники команд-учасниць в армспорті. Найсильнішим видався представник відділку номер 6 Василь Главан. За всі 5 років спартакіади йому вперше вдалося завоювати перемогу в армспорті. Як завжди хочеться надіятися на перемогу, я йшов до цієї мети, щоб перемогти. І коли я виходив до суперника, я надіявся на лучше і себе налаштовував себе, щоб виграти цю схватку. І щоб перемогти суперника, треба техніка, щоб була віра в себе. І є таке правило, дивишся суперника в очі, його з рівновесія його збиваєш, на психіку давиш, виходить. Так цим суперника виводиш із ладу, так сказати. Цікаво та весело позмагалися команди у естафеті. Спортсмени мали на швидкість провести між кількома фішками – баскетбольний та футбольний м'ячі, круг, тенісний м'яч на ракеті, прострибати на скакалці та удвох, так би мовити, проїхати на палиці, мов на велосипеді. Найемоційнішим виявився конкурс із перетягування канату. Команди до останнього боролися за кожен сантиметр канату, а уболівальники гучно підбадьорювали спортсменів. По завершенню змагань відбулася церемонія нагородження. Переможці та призери у кожному виді спорту отримали індивідуальні та командні дипломи. За загальними підсумками спартакіади третє місце завоювала команда відділку номер 5 товариства «Украгроком» з Михайлівки. Другу сходинку посіла команда центрального офісу «Украгроком». А омріяну перемогу виборола команда елеватору «Украгроком», що розташований у селищі Приютівка. Побіда, вона не ділиться, вона тільки тому, хто сильніший, хто швидший, хто, може, навіть хитріший. Ну, наша команда не хитра, наша команда трудолюбива, вона заслужила перемогу, це вже наша друга перемога в спартакіадах, і ми, надіємося, що нам хватить здоров'я ще на довгі роки участвувати у спартакіадах. Ця спартакіада була самим емоційним із всіх, що ми проучаствували.
Наверное, причина в том, что мы уже якби, третий год не можем завоевать первое место. И в этом году нам это удалось. Мы тренировались, мы якби, подбирали команду. Всіма силами постарались доказать, что мы можем и умеем. Переможця спартакіади на додаток до диплому нагородили перехідним кубком. А також, за традицією, усі спортсмени команди-переможниці отримають спортивну екіпіровку.